Медики 6-ї дитячої лікарні Дніпра розглядають вантаж. У ньому маски, окуляри, захисні костюми. Фахівці, які безпосередньо працюють з хворими на COVID-19, кажуть, щодня треба кілька десятків таких одноразових костюмів. У спецодягу входять фахівці приймального відділення нашого, це медсестри, це лікарі, а також молодший медперсонал. Інфекційна лікарня номер 21 з початку епідемії на передовій у боротьбі з коронавірусом. Там не приховують засобами захисту, їх забезпечують і меценати, і держава. Однак ні маски, ні захисні костюми ніколи не бувають зайвими. Засоби індивідуального захисту ми використовуємо кожного дня і дуже багато їх йде на те, щоб наші співробітники були захищені. Тому ми з вдячністю приймаємо допомогу. Отримали вантаж із засобами захисту і медики 16-ї лікарні Дніпра. Туди направляють хворих із пневмонією та ускладненнями від ковіду, а також оперують. Медики кажуть, захисні костюми, окуляри необхідні постійно. Комбінезони дуже хорошого качества, спасибо, я подивився. Дійсно, качество хороше. Цього разу до лікарень Дніпра привезли загалом 500 одноразових захисних костюмів та 50 окулярів, розповідає народний депутат України Михайло Забродський. Протягом 2 останніх місяців фонд Петра Порошенка допоміг розвести засоби індивідуального захисту до багатьох опорних лікарень по всій Україні. Запити від керівників медзакладів отримують регулярно. Регіональна партійна організація, центральний офіс нашої партії постійно моніторить ситуацію по лікарням. Вся ця інформація стосовно забезпеченості, вона узагальнюється на спеціальному сайті. Крім того, певні дані вони подаються через окремі джерела. Враховуючи те, які саме лікарняні заклади визначені як профільні для боротьби з коронавірусом, приймається відповідне рішення, кому будуть передані засоби захисту в першу чергу, кому в другу чергу. Але в будь-якому випадку, дякуючи фонду Петра Порошенка, дякуючи роботі партійної організації во всеукраїнському масштабі, ми намагаємось вирішити цю проблему і допомогти лікарям. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».